У сьогоднішньому відео ми з вами говоримо про те, як вимовляти польські букви, тобто ми познайомимося з польським алфавітом, вивчимо багато нових слів і дізнаємося, як же читаються ось ці букви з хвостиками, з рисками і з крапками. Алфавіт польською буде алфабет, алфабет, а буква – це літера. Літера. Давайте відразу розберемося з тим, що вчити на пам'ять алфавіт не потрібно. Ми привикли це робити зі школи, правда? Але практичної користі від того, що ви будете знати порядковість букв, дуже маленька. Що ви, наприклад, в якомусь словнику швидше слово знайдете, так? Чи в якомусь показчику. Але насправді наше завдання – це знати, як вимовляти конкретні букви. Тому цим ми з вами і займемося. Поки ви не забули, підпишіться на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступні відео і залиште коментар, якщо вам це відео сподобається або якщо у вас виникнуть якісь додаткові питання. Поїхали! Почнемо з першої букви і це у нас А. А, нічого важкого, повністю такий, як український звук А. І, наприклад, у слові автобус. Автобус. Тут зверніть увагу, що вимовляємо ау, не ав, а ау. Автобус. Ауто. Ауто. Або ананас. Ананас. Так, наголос повинен бути саме такий. Ананас. Бо наголос у польській мові падає на передостанній склад. Наступна наша буква, така специфічно польська. І це є оносове. Як ви бачите, насправді ви бачите букву А, і там є хвостик. Хвостик польською – це огонек, тому дуже часто ці букви ще називають А з огонком, так? А з хвостиком ніби. Вимовляємо її як ом, наприклад, у слові зомб, зомб, зуб, або домб, домб, так? Дуб. Чому вимовляємо ом? Бо далі йде буква Б і буква П. А в позиції перед Б і П у нас є звук ом. Є ще три варіанти прочитання цієї букви. Про це ми детальніше будемо говорити на курсі «Польська мова від А до Я». І далі у нас йде буква Б. Б, так, і звук звичайний Б, такий як в українській, спеціально його вчити не потрібно. Наприклад, банан, банан, так, зверніть увагу на наголос, банан. Бо, так і перекладається тому, що бо. Бабча, бабча, бабуся. Брат, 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 так, дуже подібне слово. Наступна буква – це ц, ц. Обережно ті з вас, хто вивчає англійську мову або яку-небудь іншу, це у польській мові ц, ц. Наприклад, у слові цена, цена, так, ціна, або у слові цитрина, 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 лимон. Усі, хто цікавиться вивченням польської мови, хочу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами, звісно, що вивчимо правильну вимову звуків, але не просто вивчимо, ви будете це тренувати протягом кожного уроку на нашому курсі. Тобто ми будемо ставити правильну польську вимову. Також на курсі ми будемо вивчати граматику, найпотрібнішу, ту, яка вам потрібна для того, щоб самостійно будувати правильно речення. Це все буде структуризовано, обов'язково буде перевірка вашого домашнього завдання. Ви також будете вивчати багато потрібних слів з польської мови у цікавий і веселий спосіб, а також будете здобувати впевненість, тому що кожного уроку, з уроку на урок, ви будете бачити, наскільки ви просунулися вперед і наскільки ви покращили свою польську мову. Щоб долучитися до курсу, то заходіть в опис до цього відео, я залишу там посилання, і ви зможете за ним перейти і детально прочитати про курс. Якщо у вас залишаться питання, коли стартує наступна група, як записатися, скільки це коштує, чи можна оплатити частинами, чи можна оплатити з Польщі, то за цим посиланням у вас буде поле, де ви можете залишити свій номер телефону та емейл. Наші менеджери вам зателефонують, чи в Польщу, чи в Україну, чи в будь-яку іншу країну, і розкажуть про, дадуть відповідь на усі питання, які вас цікавлять. Я вас чекаю на вас на курсі, вивчаємо польську мову разом, і пам'ятайте, що ви можете більше, ніж вам здається. Літера «ц» має у нас ще подругу, і це варіант «ч», так? Тобто, коли на «ц» стоїть риска. Риска польською – це креска. І ми можемо, дуже часто цю букву називають «це з крескою», так? Бо є риска.
Значить, запам'ятовуємо собі так, якщо над буквою є риска, ми повинні вимовляти її м'яко. І ось ця буква «ч» у нас вимовляється, власне, у такий спосіб «ч», «ч», «ч». Коли ми цю букву зустрінемо, дуже часто, коли в українській мові інфінітив закінчується на «ти», так, «робити», «бути», «писати», у польській мові, власне, буде ось ця буква «ч». «Бич», «бич», «бути», «робіч», «робіч», «робити», «пісач», «пісач», «писати». Отже, «ч». Далі йде буква «д», і вона абсолютно така сама, як український звук «д», наприклад, «дом», так, «дом», або у слові «добри», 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 це «добрий», «добри», «дом». Далі у нас йде буква «е», «е», і тут треба бути обережним, а особливо тим з вас, хто, наприклад, спілкується російською мовою, тому що «е» вимовляється у польській мові завжди як «е», це ніколи не «є», це завжди «е». Наприклад, екран, екран, так? Екран, екран, цена, цена, так? Це ніколи не ціна, а цена, е, цена, цена, так? Або у слові екзамін, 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 це екзамен. Отже, е, звичайне е. Також у нас буква «е» може мати варіант «е» з хвостиком, чи «е» з огонком, або «е» носове. І подібно до «о» носового, так у нас було «а» з хвостиком, вимовляється як «м», якщо далі йде буква «б» або «п». Наприклад, «земби», «емби», так чуємо, «земби» – це зуби. Або «темпи», «темпи», «темпи» – тупий. Так, тупий може бути нуж, так, темпи нуж, тупий ніж. Отже, у позиції перед БП ми з вами маємо звук М. Темпи, земби. Є ще три варіанти прочитання цієї букви. Будемо детально розбиратися також з цим вже на курсі. Далі у нас буква Ф, ідентичний до українського звука, нічого тут спеціально вчити не потрібно. Наприклад, флага. Флага, флага це буде прапор, флага України, так, прапор України, чи флага Польщі, прапор Польщі, Ф. Наступна буква Г, Г, тут, до речі, будьте обережні, тому що це не є звук Г, так, а це є Г, як в українському слові ганок, так, Г, Г, Г. Наприклад, в слові гітара, гітара, так, гітара, або у слові грач. Грач, так? Грати. Отже, г. Пам'ятайте про те, що це ніколи не г. У польській мові, до речі, немає звука г. Ми повинні це вимовляти як г. Г. Наступна буква – це х. У нас вона також є, тому тут нічого такого нового нам вчити не потрібно. Наприклад, у слові хербата. Хербата – чай. Хербата. Або у слові химн. Химн. Химн – це гімн. Так? Наприклад, химн польський. Гімн Польщі, химн України, химн України, гімн України. Далі йде буква І, також звичайна, така як у нас, І, наприклад, індик, індик, або індіанін, індіанін, таке слово, не дуже нам потрібно, індіанець перекладається. І далі йде Й, Й, обережно, щоб ми її гарно вимовляли, наприклад, хто вивчає французьку, це не Ж, це ніщо інше, як Й. Й. Наприклад, у слові край. Край. Край – це країна. Наприклад, як будете заповнювати якусь анкетку, у вас може бути така рубрика. Край – походження, так? Країна – походження. Або у слові яйко. Яйко – це яйце. Яйко. Наступна буква – це К. К – нічого важкого. К – наприклад, колор. Колор. Колір. Або комп'ютер. Комп'ютер. Зверніть увагу, що ми кажемо комп'ютер, так? Не комп'ю, а комп'ютер. Комп'ютер. Далі йде така специфічна польська буква Л, яку, щоб навчитись правильно вимовляти, колись я записувала про це відео, ми повинні добре поставити наш язик. Тому що польський звук Л, він завжди м'який. У поляків, до речі, немає твердого звука Л. Так, їм важко вимовити слово Світлана чи Володимир, так? Через те, що нема оцього звука Л твердого, так? Вони це будуть казати Світлана чи Володимир, так?
Ось, як правильно вимовити звук «л»? Ми повинні кінчиком язика торкнутися верхнього піднебіння, так? І вимовляти «л», «л», «л». Можете перед дзеркалом потренуватися, це дуже важливо. Іншого способу вимовити цей звук нема, тому тренуємося. Наприклад, у слові «color», «color», або у слові «лато», «лато», «лато» – це «літо». Так, чуємо, це не «лято», це не «лато», це «лато», «лато». І щоб отримати такий звук, нам обов'язково потрібно з цим кінчиком язика торкатися верхнього піднебіння. «У» – це наш наступний звук. «У» – щоб правильно його вимовити, ми повинні наші губи витягнути у трубочку і при цьому вимовляти «у», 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 «у». Хто знає англійську мову, це от відповідник англійського W, так? «У», «у». Вивчити, як це правильно говорити в польській мові, будете мати бонусом класну англійську вимову. В яких словах використовується? Наприклад, у слові «ладни», «ладни», так? «Ладни» – це не «ладни», це не «вадни», це «ладни». І знову ж таки, щоб отримати цей звук, обов'язково потрібно витягнути губи у трубочку. «Ладни» – гарний, «латви», «латви» – легкий, «ладни», «латви». Просто треба тренуватися. Один раз повторити цього мало. Треба зробити так, щоб наші губи привикли до цієї позиції. Буква «м» так і читається. «М», наприклад, у слові «мама», «мама», або у слові «маупа», «маупа». І маємо також губний, так? «Маупа». «Маупа» перекладається як «маупа» в зоопарку, так? Або як собачка, ту, яку ми запишемо у наших емейлах. Отже, «мама» і «маупа», «маупа». Наступна буква – це «н», «н», нічого важкого, правда? Наприклад, «нарти», «нарти» – це лижі, «нарти», або у слові «нам'йот», «нам'йот», «нам'йот» – це палатка, або у слові «нос», «нос», «нос» – це ніс. Буква «н» має свою таку м'яку пару, якщо над буквою «н» стоїть риска, ми вимовляємо це м'яко – «н», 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 наприклад, у слові «конь». «Конні», так? Перекладається як «кінь». Ви пам'ятаєте, так, що коли над буквою є риска, ми повинні вимовляти це м'яко. У нас вже було «ци» з рискою, і ми казали «ч», «ч». Тепер «н» з рискою, і ми кажемо «ні», «ні». Добре, наступна буква – це «о», «о», так? Наприклад, у слові «око», «око», так? Або у слові «окуляри», «окуляри». Зверніть увагу, що там також є звук «л», так? Той, коли ми кінчиком язика торкаємося верхнього піднебіння. «Окуляри», «окуляри». Буква «о» має свою пару, таку з рискою, і ця буква вже тоді читається як «у», «у». І я всіх своїх студентів прошу запам'ятати це у слові «краков», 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 «київ». «Усемка», наприклад, так? «Усемка» – це буде «вісімка». Далі у нас це буква «п», «п». Дуже часто дітки плутають і кажуть, що це є «р», та це насправді «п». Наприклад, у слові «Польська», «Польська», «Польща» або «помідор», «помідор». Зверніть увагу на наголос, так? «Помідор» – це «помідор». Взагалі з цими наголосами також треба буде працювати. Ви, напевно, вже помітили, що ми кажемо «ананас», «банан», «помідор», трошки, ну ніби і подібні слова, правда, але є відмінність у наголосі, і це треба тренувати, бо це, власне, цей наголос дуже часто відрізняє польську мову від української. Отже, буква «п». Далі іде «р», «р». Тут дуже часто чую, що ми так трошки пробуємо якесь англійське «р» вимовляти, так, чи, не дай Боже, взагалі французьке. Це звичайний звук «р», який є в українському слові «роман», так, тому нічого тут не придумуємо, «р». У слові, наприклад, «праця», «праця», так, це робота, або у слові «рабат», «рабат», так, знижка. Йдемо далі і маємо букву «с», «с», так, наприклад, у слові «самолот», «самолот», це буде літак, або у слові «серце», «серце», а ми пам'ятаємо, що буква «е» в польській мові завжди читається як «е», тому ніколи не можна сказати «серце», а повинно бути «серце», «е», «серце». Буква «с» має свою подругу, яка використовується з рискою, і це вже тоді буде звук «щ»,
«щ», «щ». Наприклад, у слові «цощ», «цощ», «цощ» перекладається як «щось». Або у слові «шнєк», «шнєк», «шнєк» – це буде «сніг». Далі буква «т», «т», так, звичайне українське «т». У слові «телефон», «телефон», так, «телефон», тільки знову ж таки зверніть увагу на наголос, «телефон», і «л» повинно бути м'яке, «телефон», так, кінчик язика до верхнього піднебіння. «Телефон», «телефон» або у слові «тата», «тата» – це буде «тато». «У» – це наступний наша буква, наступний звук «у». Наприклад, у слові «убер», «убер» або у слові «ухо», «ухо». Йдемо до «в». В. І ось це «в» у нас абсолютно відповідає українському звуку «в», так, як, наприклад, у слові «Володя». «В». Наприклад, у слові «вода», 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 так, «в», звичайно. Тільки зверніть увагу на наголос. «О», так, «вода», «вода». І далі у нас іде «и». З цією буквою у нас зазвичай на письмі виникають проблеми, так, і при вимові це читається як «и». Так, хоч ми би привикли, щоб це було якось по-іншому, але це є «и» у польській. Наприклад, у нас вже було сьогодні слово «добри», «и», так, «добри». Або у слові «бич», «бич», так, «бути». Або у слові «син», «син», так, що перекладається як «син». Залишилося нам три останні букви, і перша з них це буде «з», «з», наприклад, у слові «зло», «зло», що перекладається як «зло», або у слові «зебра». «Зебра», що перекладається як «зебра» і «тваринка», і це зебра, яка на переході у нас є, так? Тобто пішохідний перехід. Далі над буквою «з» може бути «риска», і тоді ця буква читається як «ж». М'яко, так? Бо ви знаєте, що коли риска, повинно бути м'яко. І ми маємо «ж». «Ж». Наприклад, у слові «жле», «жле», «жле» означає «погано», або у слові «іч», «іч», там навіть такий «дж» маємо, так? «Іч» означає «іди». І остання буква в польській абетці – це не «я», це буде «з» з крапкою, так? І воно читається як «ж», «ж». Наприклад, у слові «жарт», «жарт», «жартовач», «жартовач» – це «жартувати», або у слові «жаба». Жаба. Ось і все. Ось так виглядає польський алфавіт. Чи цього достатньо, щоб вже навчитися читати правильно польською? Ні. Треба ще поговорити про різні такі польські ознаки, так? Впливи різні, двознаки, так? Про які пізніше ми з вами ще будемо говорити у наступних відео. А зараз ще хочу вам розповісти про дві такі фрази, які фразеологізми, які включають в себе букви з алфавіту. І перша фраза це буде «од А до Ж». «Од А до Ж». І що це означає? В українській мові ми кажемо «від А до Я». Так? Наприклад, мій курс польської мови називається «Польська мова від А до Я». Тобто, що це означає «від А до Я»? Від початку до кінця. Щось так гарно пояснено, гарно зроблено від початку до кінця, і ви це все розумієте. Наприклад, можна використати це в такому реченні. З тієї книжки довідялам ще від А до Ж, як заложити фірму. З тієї книжки, з цієї книжки довідялам ще, я дізналася від А до Ж, тобто від А до Я, як заложити фірму, як створити фірму. Компанію, так? І ще одна цікава фраза, пов'язана з буквами з алфавіту, це є «бич он ел». «Бич он ел». Що це означає? Це так, коли дуже часто поляки можуть сказати «не будь такий он ел», так? «Не будь такий он ел». І це означає «не будь такий правильний», «не будь такий прискіпливий», так? «Не будь такий дуже-дуже за правилами». Чому так? Тому що ось ці носувки «он ел», вони вже, наприклад, коли вони використовуються у кінці слова, то «е» з хвостиком вимовляється як звичайне «е», так? «Іде», «піше», а з хвостиком в кінці вимовляється як «оу», так? «Ідоу», «пішоу». І поляки, які дуже так прискіпливо і дуже так
виразно це вимовляють «оу», «ау», так? То це так гіперпоправно вважається. І власне, від цього пішла ось ця фраза, так? «Не будь такий «оу-ау», не будь такий правильний». Тобто, ну, не роби так все дуже-дуже дотошно правильно. Ось такі дві фрази. Маю надію, що ви їх запам'ятаєте. Ми з вами бачимося у наступному відео. Напишіть, будь ласка, у коментарях, яка буква, який звук вам дається найважче. І до зустрічі у наступних відео. Чеш!